Одним з найважливіших виборів, які кожен з нас здійснює у своєму житті, є правильний вибір професії. Цього року Подільський професійний ліцей відчинив двері для 150 учнів-першокурсників. Скажіть, навчальний рік розпочався у звичному режимі? Так, у звичному режимі розпочався. Ми дуже ретельно до цього готувалися, дуже багато було рекомендацій, як розпочати навчальний рік, тому що ми закінчували дистанційно. Зараз ми працюємо в звичайному режимі, але ми при цьому всьому соблюдаємо всі міри безпеки, санітарні міри. Соблюдається масочний режим. На початку дня наша медична сестра робить скринінг температурний, де записує викладачі, майстри виробничого навчання кожної навчальної групи, питають, як самопочуття дитини. Якщо виявляємо якісь ознаки, що дитина захворіла, ми сповіщаємо батьків і далі діємо по інструкції, як це повинно бути. На сьогодні у закладі навчаються 415 учнів з 5 професій. Це пекар-кондитер, кухар, електрослюсар з ремонту повітряних мереж, муляр-штукатур і тракторист-водій категорії С. В цьому році ми набрали групу дітей, які закінчили повну загальну середню освіту, тобто на базі 11 класів. Це було дуже важко, але дякую нашому директору Василю Степановичу за те, що він зміг набрати цю групу, отримав дозвіл на набор цієї групи. З професії кухар. Перед адміністрацією навчального закладу стояло багато завдань з підготовки ліцею до нового навчального року. Перш за все, стояло таке питання, щоб набрати учнів і щоб виконати держзамовлення на 100%, де ми і, в принципі, виконали не на 100%, а на 99%. По-друге, стояло завдання зробити навчання якісним, а відпочинок – змістовним. Потрібно було підготувати навчальні кабінети, лабораторії, зробити капітальні ремонти коридорів закладу, спортивної зали. Цей ремонт зроблений власними силами майстра виробничого навчання з професії муляр-штукатур Юрія Торовського та учнів. Під час нашої зйомки у новій спортивній залі проводилися змагання між групами першокурсників до Дня фізичної культури та спорту. Ми 10 днів лише проучилися в професійному ліцеї, і ми вперше взяли участь у спортивних змаганнях. Ми всією групою дуже переживали, і нам дуже сподобалося участвувати в цих конкурсах. Ми отримали дуже багато емоцій, ми дуже хорошо здружилися, поладили і працювали командою, настоящою сім'єю. Ми посіли перше місце, і ми отримали дуже багато позитивних емоцій. Оновлення навчально-матеріальної бази продовжилося також у капітальному ремонті бібліотеки закладу. Було закуплено нові меблі та комп'ютерний клас, новий комп'ютер для того, аби учні мали змогу користуватися інтернетом. Під час зйомок ми побачили, що наш професійний ліцей не як ПТУ, а як хороший освітній заклад, де поряд із робітничою професією діти здобувають і повну середню освіту. На сьогоднішній день найактуальнішим питанням щодо осучаснення навчального процесу є створення навчально-практичних центрів. В цьому році у нас відкрився центр професійно-технічної освіти з професії електрослюсар з ремонту розподільчих пристроїв та пекар-кондитер і з професії кухар. З професії громадського харчування, де вже виділені кошти Одеської обласної держадміністрації на те, щоб закупити нове обладнання для пекарів і кондитерів і кухарів. Це у нас дегустаційна зала. Тут діти проходять інструктаж з виробничого навчання. Далі потім вони проходять в кухню-лабораторію, тут вони навчаються готувати страви. Термін навчання – півтора року навчаються діти. Вони приходять уже сюди осознано, вони вже знають, що вони хотять, що дійсно їм ця професія потрібна. І дійсно ця професія дуже цікава, різноманітна, як можуть для себе навчитися готувати страви, так і мати великий хист і бути спеціалістами в цьому і готувати страви на підприємствах громадського харчування, заробляти кошти для себе, для своєї сім'ї. Я пишаюсь своєю професією, я пишаюсь тим, що я можу навчати дітей такої гарної справи. Я стараюсь надати їм всі свої знання та вміння от, для того, щоб добре освоїти цю спеціальність. Мастерська дает возможность практически отработать моменты
ремонта, технического обслуживания аппаратов, которые используются на высоковольтных подстанциях или распределительных устройствах. Специальность очень хорошая, доступная для понимания, работы есть. И престижная, потому что все, что связано с электричеством и с такими моментами, это престижно и всегда нужно. Знающий человек, он всегда ценится как специалист, поэтому, получив образование у нас, получив диплом специалиста, ребята получают и профессию хорошую, и хорошие знания, умение обслуживать, ремонтировать. То есть быть всегда в теплом, светлом, нормальном помещении, обеспечивать уют и благо для всех наших людей. Учні у вас на базі якого класу? Учні у нас на базі 9 класу, то есть після школи з 9 років, і приходять 2 роки 4 місяці, 3 курси, 2,5 роки, одержують освіту. Одержують у нас і повну середню освіту, і одержують професію електрослюсарів-ремонтників. Учні в цій лабораторії можуть практично виконувати зборку схем з електродвигунів, з електроосвітлення, вивчати і робити на малих і великих трансформаторах. Все по спеціальності. Більше 20 лабораторних робіт можна виконувати в цій лабораторії. Також навчальний заклад має усі умови для забезпечення учнів якісним харчуванням, адже харчування є запорукою здоров'я дітей. В цьому році у зв'язку з карантинними обмеженнями ми харчуємо тільки дітей-сиріт в кількості 44 особи, де діти можуть поїсти, їх накривають столи окремо, вони можуть поїсти перше, друге і третє. Все це безкоштовно, також всі норми санітарні соблюдаються. Перед нами стоїть завдання створити такі умови, щоб молодь ішла до нас навчатися із задоволенням, а батьки, щоб були впевнені в тому, що дитина під наглядом, в безпечних умовах, здобуває професійну освіту і творчо розвивається, розказує нам заступник директора Ольга Вергелес. Двері Подільського професійного ліцею завжди відкриті для всіх бажаючих дізнатися про навчальний заклад та робітничі професії, які можна тут отримати. Учні, які зараз перейшли в 10 клас, якщо ви надумали продовжувати навчання в нашому навчальному закладі, я вас запрошую продовжити навчання тут і здобути професію кваліфікованого робітника.